11 внутрішньопереміщених осіб працевлаштовано у Хмельницькій дитячій міській лікарні, каже його директорка Наталія Зимак-Закутня. У мене враження, що вони адаптувались досить швидко. У багатьох із нас таке враження, що ми знали їх усе своє життя і що вони працюють. Безумовно, я розумію, що їм важко, тому що вони втратили дім, вони втратили спілкування з близькими, друзями, але тому ми намагаємося зробити все від нас залежне. Дитячий хірург Світлана Радченко приїхала з Краматорська у березні. До міської дитячої лікарні прийшла випадково запитати, чи є вільні вакансії. Заповнила анкету, познайомилася з головним лікарем, вона дуже приємно віднеслася, тому відразу запропонувала роботу в відділенні і на протязі 3 днів я влаштувалася вже на роботу. Потім сюди приїхав і мій чоловік, він теж дитячий хірург, і зараз знімаємо тут житло і працюємо. 16-річний Віталій у лікарні з травмою нирки. Про лікарку каже. Лікар хороший, лікують добре, завжди приходять, питають, як я, чи все нормально. Логопедом у міській дитячій лікарні працює жителька Маріуполя Жанна Шиманська. В травні місяці мене прийняла дружня команда Хмельницької міської дитячої лікарні. Наталя Олегівна запропонувала роботу логопедом в реабілітаційному центрі «Турбота». І, в принципі, я виконую свою педагогічну функцію в повному обсязі, тому що освіту я отримувала першу в педагогічному вузі. Жанна Шиманська каже, адаптація до нового колективу прийшла швидко. Якщо потрібна допомога, можна звернутися до будь-якого відділу, структурного підрозділу, до будь-яких колег, навіть які тебе не знають. І я ніколи не почула ні від жодної особи відмови. Люди відносяться з розумінням до ситуації, в якій ти опинився, намагаються бути відкритими і максимально допомагати всім, чим можуть. Начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач каже, під час воєнного часу в обласному центрі працевлаштували лікарів, середній медичний персонал та інтернів. Загалом під 30 внутрішньопереміщених осіб зараз працевлаштовані в наших закладах. Причому ця цифра, вона така динамічна. Спочатку ми працевлаштовували, потім дехто від нас вже поїхав, вернулися на свої постійні місця проживання – кияни, чернігівці, сумські. Зараз в основному це мешканці Донецької, Луганської, Херсонської областей. Борис Ткач говорить, спочатку повномасштабного вторгнення вільних вакансій для медичного персоналу було більше. Зараз таких вакансій немає, як на початку. Спочатку хтось з наших медиків повиїжджав десь далі, до нас приїжджали зі сходу, через те тоді було куди працевлаштовувати. Зараз, як правило, вакансій немає і, можливо, десь просто сумісниками на період тимчасової відсутності, тобто це тимчасове працевлаштування. Випробувальних термінів для працевлаштованих, каже очільник, немає. Електронні трудові книжки, які вводилися, спочатку, правда, до них не було доступу, але в подальшому ми все-таки до трудових книжок мали доступ в електронній базі. Ну і треба було підтвердити, крім трудової, ще якісь хоча б копії документів про освіту, диплома, сертифіката, тому подібне. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Олександра Завроцького, в області працевлаштовано на сьогоднішній день 65 осіб. З них лікарі, середній медичний персонал та інтерни. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.